Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття. Діти, відгадайте загадку. Хто на місці не сидить, і несеться, і летить? Жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові сніжинки. Правильно, це сніжинки. А про що нам нагадують сніжинки? Так, нагадують, що пора року вже змінилася. Осінь закінчилася і прийшла зима. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Діти, про що йдеться у вірші? Так, приїхала до нас цариця зима. Як ви здогадались? Бо вона білокоса, білолиця, рукавом махає, все снігом вкриває. На чому приїхала зима? На санях. А що ж то за скакуни у зими? Троє коней у зими швидко мчить перед саньми. Шлях морозом скутий. Дивні коні у зими. Тих коней назвемо ми. Грудень, січень, лютий. Діти, так що це за коні? Так, це зимові місяці. Назвемо їх ще раз. Грудень, січень, лютий. Перший місяць зими, грудень, дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода. Тому цей місяць інколи називають хмурень, студень. Чому кажуть в народі грудень, ворота зими? Бо в грудні зима розпочинається. В січні рік новий приходить. Серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. А звідки беруться візерунки на вікнах? Так, це мороз їх малює. А які ще ознаки зими ви можете назвати, окрім морозу? Правильно, це сніг, лід, віхола. Лютий холодом приймає, щічки, носики щипає, тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Діти, як ви гадаєте, чому третій місяць має таку назву – лютий? Так, бо лютує мороз та холод. Більше про січень і лютий ми дізнаємось, коли ці місяці настануть. А зараз відгадайте загадки про зиму і зимові явища. Без рук, без голови, а вікна розмальовує. Так, це мороз. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Що це, дітки? Сніг. А це про що загадка? Біла морква зимою росте. Правильно, бурулька. А це про що загадка? У нас взимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Так, це іній. Молодці діти. Послухайте вірш Тамари Коломієць «Грудень». Дорожний майстер Грудень мости будує всюди, вкриває ріки кригою, воює із відлигою. Дороги підморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінких санчатах новому року мчати. Діти, чому Грудень називають будівником мостів? Так, бо він заморожує, вкриває льодом ріки, підморожує дороги, ще й снігом їх припорошує. Діти, про що я вам сьогодні розповідала? Правильно, про прихід зими, про зимові місяці.
Як називаються зимові місяці? Грудень, січень, лютий. Дітки, а з яким настроєм ви зустрічаєте зиму? Я гадаю, що з радісним. Адже зима, крім холоду, приносить із собою зимові розваги та багато веселих свят. До зустрічі, діти!